Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. За осквернення пам'яті про Велику Вітчизняну війну покарання президент підписав відповідний указ. Із подякою за перемогу наймолодші придністровці вітають ветеранів Великої Вітчизняної свято. Стан придністровських мостів, побудованих за радянських часів, обіцяють контролювати. Для цього створена спеціальна комісія. Глава уряду Тетяна Туранська провела робочу зустріч з головою комітету цін і антимонопольної діяльності та його заступником. На зустрічі обговорили питання проведення та контролю держзакупівель, в тому числі за рахунок гуманітарної допомоги Російської Федерації. В порівнянні з ситуацією 2013 року, коли тільки Держадміністрації Рибниці і Слободзеї направляли договори для контролю та видачі висновку в Комітеті цін і антимонопольної діяльності, зараз всі держадміністрації направляють на відповідний висновок рівня цін угоди. У Придністров'ї вводиться кримінальна відповідальність за осквернення пам'яті про Велику Вітчизняну війну. Відповідний закон підписав глава держави. Згідно з документом, Кримінальний кодекс ПМР доповнено новою статтею, що передбачає відповідальність за публічні дії чи висловлювання, які містять явну неповагу до суспільства і спрямовані на спотворення достовірно доведених відомостей про Велику Вітчизняну війну чи применшення заслуг учасників Великої Вітчизняної війни, а також осіб, які загинули в боротьбі з фашизмом. Порушникам закону загрожує штраф від 500 до 1000 РУМЗП або виправні роботи на строк до 2 років, або позбавлення волі на строк до 5 років. Крім того, відповідно до підписаного президентом документа посилені санкції за наругу над тілами померлих і місцями їх поховання. Закон набуде чинності після закінчення 14 днів з дня офіційного його опублікування. А у столиці ветеранів привітало наймолодше покоління. Вихованці столичного дитсадка номер 72 підготували справжнє свято для тих, хто на власні очі бачив жахи Великої Вітчизняної війни. На святковому заході до Дня перемоги побувала і наша знімальна група. День перемоги Микола Михайлович пам'ятає дуже добре. Тоді ще 17-річний юнак навчався в школі повітряних стрільців-радистів у місті Енгельсі. 9 травня, коли прийшло щасливе повідомлення, починалося для курсантів як звичайний день. Ми коли проходили через прохідну, щоб піти в поле на картоплю, в цей час почали палити з гвинтівок вгору. Що таке? Наш командир зателефонував в штаб, і там йому сказали, що війна закінчилася. Нас повернули в казарму. Ми розсілися у репродукторів і слухали виступ Сталіна. І ще 2 дні потім ми відпочивали, святкували День перемоги. Микола Михайлович дуже любить спілкуватись з дітьми. У нього самого 4 онуків і 5 правнуків. Тому на ранок до Дня перемоги він прийшов з задоволенням. Проведення таких тематичних свят – добра традиція дитсадка номер 72. Напередодні 9 травня вихователі розповідали малюкам про День перемоги. Педагоги впевнені, прищеплювати дітям в цьому віці патріотизм і гордість за свою державу зовсім не рано. Діти, як то кажуть, губка нашого суспільства. Бажано виховувати їх з самого народження. Говорити про те, що добре, що погано, щоб потім в світі більше не виникало таких воїн, які йдуть зараз. Вірші й пісні про війну і перемогу з дитячих вуст звучать особливо зворушливо. Малюки надзвичайно серйозно ставляться до свята. Багато хто планує дивитися завтра парад або разом з батьками покладати квіти на меморіалі. Діти вже навіть придумали, що саме скажуть при зустрічі ветеранам Великої Вітчизняної. Спасибо, що захищали наш город. І спасибо, що ми залишилися живі. Вони дуже добре воювали і... І очень були відважними. На завершення свята вихованці дитсадка номер 72 подарували ветеранам квіти і змогли не лише зблизька побачити справжні ордена і медалі, а навіть торкнутися їх. Продовжимо випуск. У республіці близько 300 мостів, шляхопроводів та інших подібних споруд. Майже всі вони були побудовані ще за радянських часів, тому сьогодні необхідний пильний контроль їх технічного стану. З цією метою Держслужбою транспорту була створена спеціальна комісія.
Шляхопровід на 10-му кілометрі траси Тирасполь-Кам'янка був побудований більше 30 років тому. По ньому проходить міжнародна траса Брест-Кишинів-Одеса. Комісія, до якої входять представники Держслужби транспорту, дорожньої організації і ДАІ, проводить зовнішній огляд моста. Його починають знизу. Обстежують несучі конструкції і опори, а також прилеглу інфраструктуру. Такі штучні споруди, як мости, їх срок служби. У таких штучних споруд, як мости, термін служби 50 років без капремонту. Але з поточним ремонтом необхідно їх ретельно перевіряти, тому що амортизація моста 60% свого терміну служби. Візуально оглянули, стан нормальний, технічний, необхідно провести технічні роботи з ремонту покриття і наведення порядку на прилеглій території. Комісія повинна провести огляд всіх мостів республіки. У кожному районі до її складу входитиме представник місцевої дорожньої організації. Всього в Придністрові 285 мостів, 22 великих, 80 середніх, решта дрібні. Якщо в ході візуального огляду комісія зробить висновок про незадовільний стан якогось моста, можуть бути проведені інструментальні заміри. Їх у разі потреби замовлять в спеціалізованих мостобудівних організаціях, які і визначать несучу здатність споруд. У Придністрові можуть скасувати процедуру збору підписів виборців, а також скасувати заборону на використання ресурсів комерційних структур, зокрема приватних ЗМІ. За відповідну ініціативу проголосували депутати Верховної Ради. Незважаючи на негативні висновки Центральної виборчої комісії та представників органів держвлади, а також низки депутатів, парламентська більшість підтримала в першому читанні зміни до Виборчого кодексу. За проголосували 23 із 43 парламентарів. Час експерти зазначають, відсутність збору підписів призведе до спрощення використання різних виборчих технологій. Їх мета – введення в оману виборців, реєстрація так званих технічних кандидатів. Вони вважають, що кожен кандидат повинен проводити зустрічі і знайомити населення зі своєю програмою. Збір підписів допомагає прояснити ставлення виборця до кандидата. Україна готується до президентських виборів 25 травня. Тим часом на Сході планують провести вже цієї неділі референдум. Сьогодні члени Народної ради Донецької Народної Республіки заявили, що не будуть переносити плебісцит щодо незалежності Донбасу. Крім того, Луганська Народна Рада прийняла рішення також про проведення референдуму про незалежність Луганської області 11 травня. Інші українські новини у традиційному відеоогляді. Правду про трагічні події в Одесі громадськість знатиме не пізніше, ніж за 10 днів. Про це повідомив новопризначений губернатор Одеської області. Розслідування проводить Генпрокуратура із залученням іноземних фахівців. До того ж, експерти у місті об'єдналися для проведення свого незалежного розслідування. В СБУ повідомили, що безлади 2 травня були організовані за безпосередньої участі колишніх і нинішніх працівників правоохоронних органів Одеської області і пообіцяли діяти. Адвокати Арбузова подали в суд на СБУ. Напередодні відомство оприлюднило інформацію, що перший екс-віце-прем'єр України причетний до фінансування безладів і заворушень в державі, зокрема в Одесі, де загинули люди. Однак сам звинувачений цей факт заперечує. Трамваї Львова знайшли пакунок із викраденою у лютому із залізничного райвідділу міліції зброєю. Правоохоронці знахідку обстежили і виявили 9 пістолетів Макарова та магазини до них. Розкол у лавах самооборони Майдану. Причина – указ щодо переформатування загонів. Його підписав секретар РНБО Андрій Парубій. Протягом 10 днів самооборонівці мають вийти з організації, працевлаштуватися у нові правоохоронні структури. Однак наразі вони розділилися на тих, хто хоче офіційно підпорядковуватися владі, і тих, хто проти цього. Проте з Майдану йти і бути на зарплаті у влади ніхто не хоче. Кілька разів напередодні змінювалася влада у Маріуполі. 5 разів за день там міняли прапор над будівлею міськради. У місті триває антитерористична операція. Не припинялась вона і в Слов'янську. Перестрілки, автоматні черги і вибухи було чути весь день. Школи, дитячі садки і магазини не працюють. За весь час антитерористичної операції на південному сході України загинуло 14 військовослужбовців. Більше 60 отримали поранення.
Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. Всі новини завтрашнього переможного дня дивіться о 17-й годині, як завжди вчасно, на Першому Придністровському. Урочисті мітинги пройдуть у всіх містах Придністров'я. Основні заходи на честь Дня Перемоги відбудуться у столиці. О 8-й ранку на Меморіалі Слави керівництво нашої республіки і гості з Росії на чолі з віце-прем'єром уряду Російської Федерації Дмитром Рогозіним покладуть квіти до могил полеглих героїв. О 9-й годині на площі Суворова почнеться військовий парад. Побачити його на власні очі зможуть усі бажаючі, а для телеглядачів – Перший Придністровський телеканал вестиме пряму трансляцію урочистостей. Також ми показуватимемо концерт із Палацу Республіки народного артиста Росії Йосипа Кобзона, який розпочнеться о 13-й годині. А о 20:30 на головній площі столиці виступлять зірки російської естради В'ячеслав Бутусов і група Юпітер, що також зможуть побачити придністровці у прямому ефірі нашого телеканалу. Отже, залишайтесь з нами, бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 9 травня очікується мінлива хмарність, вдень без опадів, пізно ввечері місцями невеликий дощ. Вітер північно-східний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 6-8 вище нуля, вдень 20-22 градуси тепла. У столиці вночі 7-9, вдень 21-23 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми.